А в Черкасах від спеки рятують і тварин морозивом. У зоопарку годують спеціальні види ласощів, фруктові, навіть м'ясні. Чи смакує така їжа тваринам, бачили наші черкаські колеги. Оце все Кузя у нас. Мавпиня Кузя у захваті від фруктового морозива. Найбільше йому смакує абрикосове, бананове, грушове та апельсинове, а ще з кавовим сиропом. Примати, які люди потерпають дуже від спеки. Тому ми зранку під час прибирання дуже поливаємо, заливаємо водою вольєри, наливаємо поїлки. Протягом дня теж саме робимо, даємо фрукти, траву, побільше, щоб було жидкого. І даємо заморожені фрукти як морожене. Пернатим теж важко у спеку. Страусам, пеліканам та степовим орлам влаштовують водні процедури та пісочні ванни. Для птахів, наприклад, ми робимо пісочні ванни і поливаємо їх. Це і хижі птахи, і ось, наприклад, страуси. Для, наприклад, водоплавних, то в них постійно є водойма, в якій є вода, в якій вони купаються. Для куриних ми робимо різноманітні шалаші, укриття, щоб був затінок. А от молодим ведмедям бурмаку та гуту до вподоби м'ясне ескімо і заморожені фрукти, а ще прохолодний басейн. Від спеки саме перше – це басейн, вони купаються, і регулярно даємо заморожені овочі, фрукти, все холодне заморожене, щоб їм трохи легше було. І вони майже все, весь час сидять у воді. Тваринам дуже жарко, їм необхідно охолоджуватись так само, як людям. Ми їмо морозиво, вони їдять заморожені фрукти, м'ясо, овочі, їх поливають водою, ми також купаємось. Треба охолоджуватися так у спеку. Попри високу температуру, відвідувачів у зоопарку не бракує. Андрій Хоменко, Тетяна Недбайло, Дмитро Горозія. Новини на Першому.